Вітаємо на Суспільному. В етері програма «Тема дня». Я Максим Дубінський. 30 червня черкаські профспілки вийшли на Соборну площу за акцією протесту проти прийняття Верховною Радою законопроєкту про діяльність професійних спілок, який, на їх думку, обмежує права та гарантії профспілок. Які ключові зміни в роботі профспілок передбачає законопроєкт? Що він змінить у відносинах роботодавців та працівників? І чому профспілки протестують проти змін до трудового законодавства? Про це сьогодні говоримо з гостями студії. Це голова Федерації профспілок Черкаської області Петро Шевченко та директорка юридичної клініки Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, кандидатка юридичних наук Олена Курбашна. Вітаю вас в студії. Вітаю. Перед початком нашої розмови пропоную переглянути відео з акцією протесту, яку провели професійні спілки області. Переглянемо відео, а потім поговоримо про все детально. Проти прийняття закону 2681 про деякі законодавчі акти щодо регулювання прав профспілок. Чому ми проти цього закону? Цей закон попирає права профспілок. Профспілок, ну, можна сказати, нівелює всю діяльність, профспілкову діяльність. Справа в тому, що при прийнятті цього закону буде повністю скасований соціальний діалог між профспілками, владою і роботодавцем. Усуваються профспілки від цього. Цей закон забороняє об'єднуватися профспілки так, як зараз це існує. Від трьох осіб можна створювати профспілкову організацію. Цим законом забороняється. Надбання, які були в нашій державі по соціальному захисту працівників, працюючої людини, мами, яка народила дитину і по догляду, і всіх, так сказати, що стосується всіх категорій, от ці надбання всі, вони на сьогоднішній день нівелюються через те, що ті зміни, які вносяться, це вони практично направлені проти людини праці. Я не знаю, яка мета, яке розуміння. Мені здається, що це зовсім нерозуміння тих потреб людини, які вона сьогодні повинна отримати, ті підтримки, яку вона повинна сьогодні отримати. І ми виступаємо проти всього цього законопроекту через те, що я не перебільшую, надбання були такі високі. І ми гордилися те, що у нас в Україні найкращий кодекс законів про працю, який захищає людину праці, який захищає цю жінку, який захищає дітей. Резолюція учасників мітингу професійних спілок Черкаської області на захист трудових і соціально-економічних прав трудящих. 30 червня 2020 року, місто Черкаси. Ми, учасники мітингу профспілок Черкащини, від імені трудових колективів підприємств, установ і організацій висловлюємо обурення законодавчими ініціативами Верховної Ради України та уряду, які готуються без залежного громадського обговорення, суперечать чинному законодавству і Конституції України. Обираючи нову владу, люди праці, виборці мали надії на масштабні позитивні зміни в економіці країни, створення нових робочих місць, підвищення заробітних плат. Отже, давайте поговоримо про ту акцію протесту, яка минула, і кадри, які ми щойно бачили. Пане Петре, розкажіть детальніше, хто в ній брав участь і які основні вимоги? Дякую насамперед за можливість сьогодні черкащанам довести позицію профспілок щодо останніх законодавчих ініціатив уряду і безпосередньо Комітету Верховної Ради під керівництвом Третьякової із питань соціальної політики і захисту прав ветеранів. Робота щодо удосконалення трудового законодавства України, звичайно, потребує клопіткої, ціленаправленої роботи сторін трудових відносин. Сьогодні у всьому світі, як і в Україні, є три сторони, які опікуються безпосередньо трудовими відносинами. Це влада, роботодавці, профспілки, які представляють працівників. В цьому світі називається соціальний діалог. Протягом часів незалежності, власне, вся законодавча база України була направлена на можливість провадження демократичних досягнень, які є в інших країнах. Така структура була відпрацьована, але протягом останнього року оці базові надбання починають ламатися. І ви добре пам'ятаєте, ми в ефірі неодноразово обговорювали
той перший транш законів про законопроєктів про працю, медитацію, про внесення певних змін до законодавства, які спільними зусиллями, насамперед профспілок, міжнародної спільноти, були зняті із розгляду нашого парламенту. Змінився уряд, але політика залишилась попередня. Знов вноситься законопроєкт якраз 2681, який обмежує права не тільки профспілок, насамперед профспілок, це можливість бути представниками трудових колективів, членів профспілок, вести соціальний діалог із сторонами, роботодавцями, із владою, представляти інтереси працівників в різних структурах, можливості колективно-договірного регулювання, відрахування коштів на діяльність, у тому числі у первинних профспілкових організаціях, обмеження щодо профспілкової діяльності, насамперед, які порушують конвенції Міжнародної організації праці, порушують Конституцію України, статтею 22, якої чітко передбачено, що прийняття нових законів або внесення змін до існуючих не може передбачати зменшення соціального захисту працівника населення України. Пані Олено, стосовно того закону, який нині регламентує діяльність профспілок, коли він був написаний і коли востаннє вносилися до нього зміни? Наскільки він сучасний? Так. Закон України про професійні спілки, їх права та гарантії діяльності був прийнятий 1999 році. Вслід за ним було прийнято закон України про організації роботодавців і про соціальний діалог в Україні. Це три таких закони, які регулюють відносини між найбільшими сторонами соціального партнерства, як вже сьогодні було проговорено, працівники, роботодавці і держава. Внесення змін законом 2681 руйнує взаємовідносини між цими основними законами, а також між тими нормами, які вже існують в трудовому законодавстві, в Кодексі законів про працю, в Законі України про зайнятість населення, в Законі України про оплату праці. І тому Закон України про відпустки, так. І тому оце порушення цього балансу зруйнує останні гарантії, які мають працівники в трудових відносинах. Це стосується заробітної плати, це стосується відповідальності роботодавця за невиплату заробітної плати, це стосується відповідальності роботодавця за порушення колективного договору. Давайте наразі пропоную переглянути інформацію про те, які саме ключові зміни передбачає закон, законопроєкт номер 2681 щодо окремих питань діяльності професійних спілок. Відео, будь ласка. П'ять ключових змін в роботі профспілок. До складу первинної профспілкової організації має входити не менше 10 членів профспілки. А на одному підприємстві може бути утворено не більше двох первинних профспілкових організацій. Скасовується обов'язок роботодавця відраховувати кошти первинним профспілковим організаціям на культурно-масову, фізкультурну та оздоровчу роботу. Зобов'язання роботодавця на вимогу профспілкових органів надавати письмовий дозвіл на отримання в банках інформації про наявність коштів на рахунках підприємства виключається. Як і надання інформації щодо умов та оплати праці працівників соціально-економічного розвитку підприємства. Роботодавець буде зобов'язаний надавати на запити профспілок інформацію щодо виконання колективних договорів і угод. Тож, ми щойно почули п'ять ключових змін, які передбачає цей законопроєкт. Це за висновком Європейської бізнес-асоціації. Вони вважають їх п'ять ключовими. Я пропоную їх обговорити всі почергово. Давайте спершу. До складу первинної профспілкової організації має входити не менше 10 членів профспілки, а на одному підприємстві може бути створено не більше двох первинних профспілкових організацій. І це зміна. Насамперед, я хотів би сказати, що дійсно це заключення бізнес-асоціації. Бізнес-асоціації представляють інтереси роботодавця, а не працівників. Ми маємо відповідні заключення як фахівців Міжнародної організації праці, міжнародних і європейських профспілок, відповідні звернення, які були зроблені після детального вивчення в Україні законопроєктів, адже у березні місяці
в Україні із такою місією ознайомчою перебувала делегація всеєвропейських і міжнародних профспілок. І відповідні звернення, відповідний аналіз, я їх маю тут сторінок на 7, на 8 кожен, були направлені уряду, були відповідні офіційні звернення до президента України якраз із тих питань, що руйнується соціальна система захисту працівників. Але повертаючись до першого запитання, змінилася структура зайнятості населення. Сьогодні ми говоримо і на Черкащині безпосередньо, остання статистика говорить, що кожен третій зайнятий офіційно працівник – це людина малого-середнього бізнесу. Що таке мале або мікропідприємство? Це чисельність працівників може бути менше 10. Зрозуміло, що в цьому законопроєкті чітко зроблено, що профспілка не може бути... Не менше 10. Так, не менше 10 не може бути існувати. Друге, чому обмеження не більше 2? На одному підприємстві. На одному підприємстві. Роботодавцю, як і владі, дуже вигідно створити, крім основної профспілки, яка дійсно захищає права працівників, створити іншу альтернативну. Але третю, яка може бути такою ж, як першою, вже не дозволяється цим законопроєктом. Тобто чітко є завдання для того, щоб зменшити вплив прогресивної, будемо говорити, профспілки, яка є основною, базовою на конкретному підприємстві, створити альтернативу, яка буде чітко виконувати вимоги роботодавця чи влади. І ми це бачимо сьогодні на засіданнях робочих комісій, коли спільний представницький орган, це 5 всеукраїнських профспілок, надає пропозиції чіткі, науково обґрунтовані і з досвідом міжнародним критики законопроєкту, але комітет знаходить декілька невідомих для більшості людей об'єднань профспілок, і вони є всеукраїнськими, хоч не пройшли відповідної реєстрації, і ссилаються на них. От ця практика якраз закладається у цей пункт законопроекту. Пані Олено, вам є що додати по першому пункту стосовно чисельності? Так, цей положення, ці зміни не узгоджуються із базовим законом про об'єднання громадян. А інші організації громадські можуть створюватися шляхом об'єднання 3 і більше осіб. І виходить так, що знову ж таки відбувається дисбаланс між тими законами, які регулюють інші суспільні відносини, і відносини профспілок. Наступний пункт. Положення щодо обов'язку роботодавців відраховувати кошти первинним профспілкам організаціям на культурну масову, фізкультурну та оздоровчу роботу. І законодавство виключається, а це не менше 0,3% фонду оплати праці. Поясніть оце, пане Петре. Тобто роботодавець наразі вже не зобов'язаний давати гроші на заходи профспілок. Це кошти не роботодавця. Це кошти працівника, члена профспілки. І відношення роботодавець до цих коштів немає ніякого. Але за рахунок цих коштів проводиться суспільно масова робота, те, що ви говорили. Це поліпшення проведення спартакіад, здоровий спосіб життя і всі ті традиційні заходи, які проводилися у первинних профспілкових організаціях без впливу уряду, федерації профспілок, місцевої влади. Тобто це бажання первинної профспілкової організації поліпшити своє дозвілля, поліпшити умови відпочинку безпосередньо для членів профспілки. Пані Олена, що по цьому пункту можете сказати? Ну, позиція міжнародної організації праці в цьому питанні в інших країнах, вона однозначна. Оці майнові відносини, вони не повинні створювати пріоритету для сторін соціального діалогу. Тому можна міжнародну базу підвести під оці зміни. Тому що говорити, що це кошти не роботодавця, а працівника, все одно це кошти, які роботодавець із свого прибутку перераховує для соціально-культурних і так далі умов праці, поліпшення своїх працівників. Існують інші джерела фінансування профспілок, окрім оцих коштів, які... А вже ж.
Які інші джерела? А вже ж. Членські профспілкові внески – це база для як будь-якої громадської організації, як для політичної партії, так і для профспілкової організації, так і для будь-якої громадської організації. Профспілки є громадською організацією, так, це так, не так, професійна структура, це основа, об'єднання це за професією. Основа – це членські так. внески профспілкові, а це… Внесок роботодавця, якби. Профспілки можуть вигравати гранти на певні... Я можу навести приклад, коли ми спільно із Міжнародною організацією праці безпосередньо на Черкащині провели два таких серйозних заходи, будемо говорити, це попередження ВІЛ СНІДу на робочих місцях, було охочено 10 тисяч працівників і добровільне консультування, тестування на ВІЛ СНІД. Це кошти не профспілки, не члена профспілки, не роботодавця, а міжнародний грант. Наступний пункт. Зобов'язання роботодавця перед профспілками будуть регламентуватись колективним договором. До прикладу, зобов'язання забезпечувати приміщенням. Тощо. Це ну, такі пояснення. Що ви скажете з цього? Перед профспілками регламентуватись колективним договором. І, до прикладу, зобов'язання забезпечувати приміщенням. Ну, на сьогоднішній день профспілка підприємства має, у більшості випадків, має своє приміщення, кабінет, де проводять відповідно свою діяльність, засідання. На території підприємства. На території підприємства. Коли це буде винесено за межі, звичайно, ну, абсурд, як профспілка може працювати поза межами колективу. Можливо, не за межами, може тут про те, що забезпечення цього приміщення, маємо за комунальні там і інші. Це ну, якщо комунальні, це потрібно вже оплачувати, так? На сьогоднішній день оренду, комунальні послуги. Це виходить, що кошти спілчан мають іти ще на забезпечення перебування комітету профспілкового за межами відповідного підприємства, організації, установи. Пані Олена, прокоментуйте цей пункт. Ну, також підводять базу, що це повинна бути майнова рівність між учасниками цих відносин. Традиційно склалося 70 років, профспілки базувалися на території підприємств. В інших країнах це також є. І ця умова вкладається в колективні договори. У нас зараз вона в законі. Але в багатьох країнах світу ця норма є в колективних договорах. І якщо у нас йде звуження сфери дії колективного договору, застосування колективного договору, то виключення із законодавства цього положення знову ж таки погіршить становище профспілок. Наступний пункт. Зобов'язання роботодавця на вимогу профспілкових органів надавати письмовий дозвіл на отримання в банках інформації про наявність коштів на рахунках підприємства також виключається, як і зобов'язання роботодавця надавати в тижневий строк інформацію щодо умов та оплати праці працівників соціально-економічного розвитку підприємства. Що це означає? Сьогодні ми маємо заборгованість із виплати заробітної плати в Україні біля 3,5 мільярдів гривень. Якщо першочергова виплата йде на заробітну плату після впровадження дії даного законопроекту роботодавець може ставити в чергу виплату заробітної плати. І це не буде порушенням відповідного закону. Сьогодні профспілка первинна, галузева, Федерація профспілок області, звертаючись до керівництва того чи іншого підприємства, отримує відповідну інформацію. І ми можемо впливати тоді на соціально-трудові відносини. Там ще не передбачено і термін надання відповіді. Тобто, якщо роботодавець отримав сьогодні запит від профспілки, так, він може відповісти через рік, через декілька місяців, коли це питання не стане актуальним. Тому ми бачимо, що і цей пункт, він звужує права профспілки, можливість впливу на забезпечення соціально-трудових відносин, рівності і необхідності першочергової виплати заробітної плати. А як ми можемо сьогодні говорити про те, що підприємство, не знаючи інформації фінансової сторони, як ми можемо говорити про можливості виплати заробітної плати? І цим сьогодні вже користуються. У законопроєкті, пропозиціях до закону про бюджет наступного року вже передбачається, що виплата заробітної плати у межах бюджетних можливостей.
уже таке сьогодні звучить. Тобто ми не будемо користуватися чинним законодавством про рівні оплати праці, про своєчасність виплати заробітної плати, а будемо мати силочку «немає коштів у бюджеті». Пані Олено, додайте. Так, це найбільш брутальний, на мій погляд, зміна, оскільки профспілки відстояли положення Кодексу законів про працю щодо оплати праці, закон України про оплату праці, з читання знято було законопроект Трудового кодексу, то влада вирішила ось шляхом цієї зміни дозволити роботодавцям ухилятися від основного обов'язку трудового договору виплати заробітної плати. Зараз профспілки шляхом використання своїх повноважень можуть оцінити реальний стан, чи є можливість у роботодавця виплатити зарплату, чи немає. А оця зміна дозволить роботодавцю в цьому питанні проявити свою сваволю, зловживати своїм правом. Але ж наступний, наступний пункт водночас роботодавець буде зобов'язаний надавати на запити профспілок інформацію щодо виконання колективних договорів і угод. Без терміну надання цієї інформації. Тобто отримали запит, а відповіли, коли захотіли. Розумієте, в цьому законопроєкті взагалі немає засобів контролю роботодавця за виконанням своїх зобов'язань за колективним договором. Тому що те, що пропонується, обрізає тільки можливості профспілки захищати трудові права працівників. І ще держава хоче накласти свої, так би мовити, приватизаційні ресурси на майно профспілок. Про майно. Ми не поговорили про майно. Ці 5 пунктів, нагадую, це за висновком Європейської бізнес-асоціації, вони їх вважають ключовими. На вашу думку, які ще ключові зміни є в цьому законопроєкті 2681? Про майно. Кожна громадська організація, кожна громадська організація, в тому числі профспілки, мають право мати майно, ним розпорядати, вільно розпоряджатися і тому подібне. За час незалежної України дійсно втрачено багато. Але насамперед втрачено не профспілкове майно. Як воно використовується, це інша тема. Адже яке майно? Це будинки відпочинку, санаторії. Сьогодні, коли територія України зменшилася по чисельності жителів, а раніше використовувалися санаторії, будинки відпочинку на всю велику державу Радянський Союз, адже кліматичні умови і санаторно-курортна система була розгалужена в основному на Україні, з'їжджалися багатомільйонне населення. Сьогодні ці санаторії занепадали у силу неспроможності населення придбавати путівки чи через систему соціального захисту, профспілкові. Вони занепадали. І вкладати туди кошти приходилося на певні об'єкти. Ми пріоритетом вибрали санаторно-курортне лікування реабілітаційного плану. І сьогодні в Україні реабілітаційне відділення, це після тяжких хвороб, гострих хвороб, проводяться у санаторіях у профоздоровниці, тобто профспілкових. Якщо ми маємо на Черкащині. На Черкащині. Ця тема у нас була дуже гострою, ключовою, коли приїжджали сюди народні депутати і Міністерство соцполітики. І мені сказали, а от профспілки розпродали майно, санаторії. Я запитую, скажіть, будь ласка, один санаторій назвіть на Черкащині, який продали профспілки. А ми зараз не маємо інформації безпосередньо. А я готовий вам назвати всі санаторії Черкащини, які функціонували поіменно, яких сьогодні немає. Пані Петро, це дуже мало часу. Це проблема, держави, а не про спілок. Пані Олена, одна ремарка. Майно. Одне речення. Майно профспілок є державним майном. Це прикінцеві положення, пункт 2.1. Поясніть. Це означає, що кожна профспілкова організація, первинна профспілкова, це юридична особа. За юридичною особою закріплене майно. Це майно. Державні акти. Так. Свого часу це майно було передане і легалізоване відповідно до цивільного законодавства за профспілковими організаціями. Тепер держава вважає, що його можна забрати. А профспілки хай з нуля.
заробляють собі майно. Ми можемо навести приклад, який буде зрозумілий для кожної людини. Ви отримали квартиру, ваші батьки отримали при Радянському Союзі. Да, сьогодні точно. До вас приходять і говорять, ви... що ви знаєте, ви незаконно прийняли. Ми вносимо зміни до чинного законодавства. Да, і всі приватизації відміняємо. Да, відміняємо. А як же пріоритет закону? А ви, в Конституції є недоторканність права власності. Зараз ніхто не ставить під сумнів, яким чином наші мільярдери володіють хімічною галуззю, металургійною галуззю і так далі. Але зараз виникло чомусь питання про правомірність володіння профспілками тим майном, яке за радянських часів всі наші батьки його набували. Останні хвилини етеру, дуже коротко. Пані Олена, що зміниться, якщо приймуть цей законопроєкт 2681, якщо його приймуть? Що зміниться для роботодавців і працівників? Я скажу коротко так, що профспілкам значно тяжче буде відстоювати права і інтереси працівників, а роботодавці розв'яжуть собі руки і не будуть виконувати основні зобов'язання за трудовим договором. Це виплата заробітної плати і свавольне звільнення. Пане Петре, якщо цей законопроєкт приймуть, які будуть ваші дії? Що будуть далі робити профспілки? Ми вже багато що зробили. Я говорив про інформував про перебування місій європейських, світових. Ми маємо підтримку на сьогоднішній день і депутатського корпусу. Я не буду говорити про інші території, але нас підтримала у березні місяці відповідне звернення було обласної ради про законопроєкти, які були внесені ще під ялиночку 27 грудня. Відповідне рішення на сьогоднішній день прийнято і про законопроєкт 2681. І вчора, зустрічаючись із головою обласної ради, ми з ним детально обговорили якраз виклики і можливості зменшення впливу профспілок на трудові колективи. Мені надзвичайно приємно, що позиція голови і депутатського корпусу чітка. Законопроєкт не має права на реалізацію без допрацювання. Дякую. На цьому час вплив наша програма добігла кінця. Дякую вам за відповіді та пояснення. Дякую. Глядачам, Юа Черкаса нагадаю, що сьогодні ми говорили про законопроєкт про діяльність професійних спілок та що після його прийняття може змінитися для профспілок, працівників та роботодавців. На цьому все. Дивіться того дня з понеділка до п'ятниці о 19:20 в етері Суспільного, мовника Черкащини. На все добре.